Самого довшого разу, ясніше, по мірі того, як силкувалася вона здійснювати те, що пізнає в Слові Божому. Її чоловік. Вона бажала жити якнайдалі від своїх батьків, саме зі своїм чоловіком. І з приємністю брала вона участь у малих зібраннях. Почала стоятель ГЕЛ і далі виступав проти мрійників і мрійництва. Але він не досягнув нічого, крім того, що багато людей, які до того часу ретельно вчащали до церкви і одночасно.